Богородиця Христова, надія наша, будь милосердним до грешних нас. У ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Амен. Пана з вами. І з Духом Твоїм. Я укрижований разом з Христом і живу уже не я, але Христос живе во мне. Я живу вірою у Божого Сина, який полюбив мене і ахвяровав себе самого за мене. Гэтымі словами антифони на ваход, дорогі брати і сестри, розпочинаємо святу імшу, переживаючи літургічний успомін святого Ігнація з Антиохії, біскупа і мученика, праз його заступництва. Заносим сьогодні наші молитви до Божого трону. Падчас гэтай святой імши молюся об ласці життя вічного в Володарстві Небесним для померлого Яухена Вайшнарович у 4-ю годовину від його смерті. Каб годно удзельнічаць в найсвятейшей ахвяры, перапросим Бога за наши провины и недосконалости. Споведаюся Богу Всемогутному и вам, браты и сестры, что сгрешил я вельми думкою, словом, учинком и занедбанием. Моя вина, моя вина, моя вельми великая вина. Тому прошу Найсвятейшую, завсёды Панну Марию, усіх анёлов и святых, и вас, браты и сестры, помолиться за меня, да Пана Бога наша. Нехай змилуется над нами Бог Всемогутный, отпустивший нам грехи, доведи нас до життя вечного. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Молимся. Усемогутный вечный Боже, свечением святых мучеников, Ты оздобляешь костел мистичное тело Твоего Сына, ученика мученицкая смерть святого Игнация, якая принесла Ему вечную славу, стала для нас криницею мужности у визнаванні веры. Праз Пана нашего Иисуса Христа Твоего Сына, який з Тобою живе і володарить у єдності Духа Святого, Бог праз усе веки вечные. Амен. Читання послання святого апостола Павла до римлянам. Брати, що скажем, знайшов Абрагам, праотец наш поводле тела, коли Абрагам оправдався учинками, то має похвалу, але не перед Богом. Бо що каже Писання? Повірив Абрагам Богу, і гэта залічилося йому як справедливість. Плата працівнику залічується не з ласки, але з обов'язку. А тому, хто не працює, але вірить у того, хто оправдує безбожного, віра ягоная залічується як справедливість. Так і Давид називає щасливим чоловіка, якому Бог залічує справедливість, незалежно від учинків. Щасливе, кому беззаконня дароване і чиї грехи закриті. Благословлений чоловік, якому Пан не залічить греху. Це Слово Боже. Дякуємо Пану Богу. Ты отуляешь меня радостью збавлення, Ты отуляешь меня радостью збавлення. Счастливый той, кому отпущено беззаконие, и чий грех забитий. Щасливий чоловік, якому Пан не залічив вини.
і ў душы якога няма подступу. Ты атуляеш мяне радасцю збаўлення. Я вызнаў табе грэх мой і не хаваў сваёй віны. Я сказаў, вызнаю пану маё беззаконне, і ты зняў з мяне віну граху майго. Ты атуляеш мяне радасцю збаўлення. Весяліцеся ў пану і радуйцеся справядлівыя. Усклікайце радасна усе праведныя сэрцам. Ты атуляеш мяне радасцю збаўлення. Аллелуя, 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 аллелуя. Милосердность Твоя, Пане, няхай будзе над нами, бо мы на Тебе спадзяёмся. Аллелуя, аллелуя, аллелуя. Pan z wami. I z duchem Twoim. Czytanie Świętego Ewangelia pawodle Luki. Chwała Tobie, Panie. У той час, калі сабраліся тысячы людзей, так што цяснілі адзін аднаго, Езус пачаў гаварыць спачатку вучням сваім: «Сцеражыцеся закваскі крывадушнасці фарысейскай. Няма нічога схаванага, што б не выявілася, і патаемнага, пра што б не даведаліся. Там усё, што вы сказалі ў цемры, будзе пачута пры святле, і што сказалі на вуха ў пакоях, будзе абвешчана з даху. Кажу ж вам, маім сябрам, не бойцеся тых, хто забівае цела, а потым не можа нічога больш зрабіць. Я пакажу вам, каго трэба баяцца. Бойцеся таго, хто пасля забойства мае ўладу ўкінуць у гіену. Сапраўды кажу вам, яго бойцеся. Ці ж не 5 вераб'ёў прадаецца за 2 асы, і ніводзін з іх не забыты перад Богам. А ў вас і валасы усе на галаве палічаны. Не бойцеся, вы даражэйшыя за многіх вераб'ёў». Гэта слова Пана. Chwała Tobie, Chryste. З'яднаныя з Христом, шчыра молімся да нябеснага Айца ў інтэнцыях Касцёла і свету. Молімся за біскупаў, каб яны ядналі ўсіх веруючых у Хрыста ў адну Божую сям'ю. Цябе просім. Молімся за ўсіх, хто ажыццяўляе ўладу, каб яны паважалі рэлігійныя перакананні падуладных. Цябе просім. Wysłuchaj nas, Panie. Молімся за пакліканых да святарства, каб яны ахвотна ішлі за голасам Бога. Цябе просім. Wysłuchaj nas, Panie. Молімся за памерлага Вайшнаровіча Яўгенія ў 4-ю гадавіну ад яго смерці, каб міласэрны Бог даў яму удзел у хвале святых. Цябе просім. Wysłuchaj nas, Panie. Молімся за нас, каб мы паглыблялі веру і любоў да Езуса, прысутнага ў святой камуніі. Цябе просім. Міласэрны Боже, ласкава прымі нашыя просьбы і дай нам мужнасць і сталасць у вызнаванні веры праз Хрыста Пана нашага. Amen. Z Tobою być хочу, o Jezu mój, z Tobою mnie легче
крыш нести свой. Да Тебе удячный спев я посылаю свой, с Тобою быть хочу, Господи мой. Да Тебе удячный спев я посылаю свой, с Тобою быть хочу, Господи мой. Молитесь, браты и сестры, каб мою и вашу ахвяру принял Бог Отец усемогутный. Нехай Пан Бог прими ахвяру з рук Твоих на прославление и хвалу имя Своего, а так само на корысть нам и всему костюму. Пане наш Боже, прими ласкаво нашу ахвяру, як прийняв Ти життя святого Ігнація, який пожадав быть Христовой пшеницей, и змолоти зубами диких зверов, став для Тебе чистым хлебом, праз Христа Пана нашего. Амен. Пан з вами, И с Духом Твоим угору серце, узносим их до Пана. подякуєм Пану Богу нашому. Годно это и справедливо. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку, Пане святы Ойча, усемагутны вечны Божа. Ты праз мученіцтва святого Ігнація паказаў цуды сваёй ласкі, бо ён, наследуючы Хрыста, уславіў Твоё імя, праліўшы кроў за веру. Па Твоёй волі моц выяўляецца ў слабасці. Ты умацоўваеш слабых людзей, каб яны сведчылі аб веры праз Хрыста Пана нашага. Таму з анёламі ў небе мы праслаўляем Цябе на зямлі, разам з імі усклікаючы. Святый, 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 Пан Бог усемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей. Хосанна на вышинях, благословенный той, кто приходит у имя Пана. Хосанна на вышинях. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца усялякай святасці. Таму просім Цябе, асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Хрыста. Ён, калі добравольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага усе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры узяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго усе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Обвещаем смерть Твою, Пане Иису, вызнаем Твое воскресение и чекаем
Твоего пристя ухвалим. Wspominaючи śmierci z mертвых повстання Твоего Сына, ахвяруем Тебе, Пане, хлеб життя и келих збавлення, дякуючи, что учинив нас годными стоять перед Тобою и служить Тебе. Покорно молим Тебе, как усіх нас, приймаючих тіло і кров Христа, Дух Святий собрав у одно. Пам'ятай, Пане, про костел Твой, рассеянный по усім свете, удосконали его у любови, разом с папом нашим Львом, біскупом нашим Владимиром і усім духовенством. Пам'ятай так само про братів і сестер наших, які опаснули в надії на воскрешення, і про усіх, хто у Твоїй ласці дійшов з гэтага світу, і дозволь їм убачить світло обличчя Твоєго. Просим Тебе, змилуйся над усіми нами, каб мы заслужили удел у житті вечным, у єдності з Найсвятейшей Богородицей Панной Марией, со святым Юзефом, ее обранником, со святыми апостолами, со святым Ігнацієм і усіми святими, які спрадвеку подобалися Тебе, каб з ими і ми хвалили і прославляли Тебе про Сина Твоего Єсуса Христа. Праз Христа с Христом и у Христе, Тебе, Боже Ойче, всемогутный у єдності Духа Святого, уся пошана и хвала, праз усе веки вечные. Амен. Молимся до Отца Небесного, як нас навчив Єсус Христос. Отче наш, который есть в небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего, что дневного, дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим, и не уводь нас в спокусу, але избав нас от злого. Просим Тебе, Пане, збав нас от усього злого, дай ласкаво супокой у дни наши, да поможи нам у милосердности Твоей, каб мы были заўсёды вольны от граху и захованы от усялякага неспокою, чакали исполнения счастливой надеи и прийстя Збавцы нашего Иисуса Христа. Бо Твое владарство и моц и хвала навеки. Пане Иисус Христе, Ты сказал апостолам Твоим: «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам». Просим, не зважай на грахи наши, але на веру костела Твоего, и будь ласкавы згодно с Твоей волей, одарить Его супокоем и едностью, які живеш и владариш на веки вечные. Амен. Супокой Пана нехай заўсёды будзе з вами. Передайте ближнему знак супокою. Баранку Божий, який береш на себе грахи свету, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грахи свету, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грахи свету, одари нас упокоєм. Вось баранок Божий, вось той, хто бере на себе грахи свету, благословленные, покликанные на вечеру ягоную. Пане, я не варты, каб Ты увайшов до мене, але скажи тільки слово, і буде оздоровлена душа моя. Jezu
Ци хлеба, сыходишь з неба, каб нам ратунком стать. Тело и кровь покину, нам грешным споживать. Крошечці хлеба, сыходишь з неба, каб нам ратунком стать. Ласкав усіх криниця, збавца і лекар наш, про своє рани, Єзу мой Пане, оздоровляєш нас, дариш слабому силу, каб болей не грашив. Дай же мне, Боже, каб день свой кожний я в Твоей ласці жив. Дариш слабому силу, каб болей не грашив. Дай же мне, Боже, каб день свой кожний я в Твоей ласці жив. Открий мої очі, каб бачить Ісуса, Його полюбив я, ближей стать імкнуся. Открий мої вуші, каб мог Його слухать. Открий моє серце, познать дай Ісуса. Молимся. Добрый Боже, нехай нас умацуя хлеб небесный, принятый нами у день переможной смерти святого Игнация, каб мы усим своим життем подтверждали право называться христианами, праз Христа Пана нашего. Амен. Дякую великий усім за супольную молитву. Після благословлення ще відбудеться ружанцова молитва. Пана з вами. И с Духом Твоим. Нехай благословить вас Бог Всемогутный, Отец и Сын и Дух Святый. Амен. Идите в супокої Христа. Дякуем Пану Богу. О найсвятейша гостия, веди нас до небесных брам, тревожать муцы нас ворожия, успоможи нас, дай силу нам, одиный в Тройцы Бог святый, Тебе хвала во все веки. Коли закончится наш шлях земный, у благодарства свое прими. Амен. Миру Бога Отца Всемогутного, Створителя неба і землі, у Єсуса Христа, Сина Його одиного, Пана нашого, який був зачата Духа Святого, народився з Діви Марії, замучений при Понтськім Пілаті, крижований помер і був похований, зійшов до отхлані, на третій день воскрес померлих, узышел на небо, сидить праворужу Бога Отца Всемогутного, а туль прийде судить живих і померлих.
віру Духа Святого, святий Костел Католицький. Отче наш, который есть у небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земли. Вітаю, Мария, полная ласки, Пан с Тобою, благословленная Ты между женщинами, благословленный плод лона Твоего, Иисус. Вітаю, Мария, полная ласки, Пан с Тобою, благословленная Ты между женщинами, благословленный плод лона Твоего, Иисус. Вітаю, Мария, полная ласки, Пан с Тобою, благословленная Ты между женщинами, благословленный плод лона Твоего, Иисус. Хвала Отцу и Сыну и Духу Святому. О Мария, без греху першородна зачатая. О мой Єсу, пробач. Приведи все души до неба. Розважаємо болесные таємниці, таємниця перша, молитва Пана Єзуса у саді Олівним. Отче спрадвічний, ахвірую Тобі страх і тривогу перед смертю, які охопили серце Єзуса у Олівним саді. Ахвірую Тобі страх і жах, які переживаю. Отче спрадвічний, разом з Твоїм Сином ахвірую Тобі усе своє життя. Отче наш, который есть у небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, как у небе, так и на земли. Вітай, Мария, полна ласки, Пан с Тобою, благословленная Ты между женщинами, благословленный плод лона Твоего, Иисус. Вітай, Мария, полна ласки, Пан с Тобою, благословленная Ты между женщинами, благословленный плод лона Твоего, Иисус. Вітай, Мария, полна ласки, Пан с Тобою, благословленная Ты между женщинами, благословленный плод лона Твоего, Иисус. Вітай, Мария, полна ласки, Пан с Тобою, благословленная Ты между женщинами, благословленный плод лона Твоего, Иисус. Вітай, Мария, полна ласки, Пан с Тобою, благословленная Ты между женщинами, благословленный плод лона Твоего, Иисус. Вітай, Мария, полна ласки, Пан с Тобою, благословленная Ты между женщинами, благословленный плод лона Твоего, Иисус. Вітай, Мария, полна ласки, Пан с Тобою, благословленная Ты между женщинами, благословленный плод лона Твоего, Иисус. Вітай, Мария, полна ласки, Пан с Тобою, благословленная Ты между женщинами, благословленный плод лона Твоего, Иисус. Вітай, Мария, полна ласки, Пан с Тобою, благословленная Ты между женщинами, благословленный плод лона Твоего, Иисус. Вітай, Мария, полна ласки, Пан с Тобою, благословленная Ты между женщинами, благословленный плод лона Твоего, Иисус. Хвала Отцу и Сыну и Духу Святому. О Мария, без греху першородна зачатая.
О мой Jezu, prebacz nam grzechy nasze, zachowaj nas od ognia piekielnego, приведи все души до неба. Таємниця друга, бічування Пана Єзуса. Отче спрадвечны, ахвярую Табе жудаснае цярпенне збаўцы, якія Ён прыняў падчас бічавання. Ахвярую Табе боль удараў, якімі было разадрана аголенае цела нашага Пана. Свяціся імя Твоє, прийди царство Твоє. Хлеба нашего штодзённага дай нам сёння, отпусти нам правины наши, які мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас у спокусу, але збав нас от злого. Святая Мария, Матерь Божия, молися за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Святая Мария, Матерь Божия, молися за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Святая Мария, Матерь Божия, молися за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Святая Мария, Матерь Божия, молися за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Святая Мария, Матерь Божия, молися за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Святая Мария, Матерь Божия, молися за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Святая Мария, Матерь Божия, молися за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Святая Мария, Матерь Божия, молися за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Святая Мария, Матерь Божия, молися за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Святая Мария, Матерь Божия, молися за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Як была спрадвеку, теперь и заўсёды, и навеки вечная. Аминь. Молися за нас, то в Тебе поратунку шукаем. Пробач нам грехи наши, заховай нас от огня пекельного, приведи усе души до неба и допоможи особливо тим, кому найбільш потрібна Твоя милосердність. Таємниця третя, укоронування Пана Єзуса тернями. Отче спрадвічний, ахвярую Тобі покути Єзуса, погарджаного, висміяного, побитого, ображаного і опляваного жовнірами. Ахвярую Тобі стискання голови корони із тернів, уніження і зневагу, опранання короля і пана сусвету старым пурпуровым лахманом. Отче наш, который есть у небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Витая Мария, полная ласки, Пан с Тобою, благословленная Ты между женщинами, благословленный плод лоня Твоего, Иисус.
Witaj Maryja, pełna łaski, Pan z Tobою, błogosławiona Tymi żonczynami, błogosławiony plod łonia Twojego Jezus. Witaj Maryja, pełna łaski, Pan z Tobою, błogosławiona Tymi żonczynami, błogosławiony plod łonia Twojego Jezus. Witaj Maryja, pełna łaski, Pan z Tobою, błogosławiona Tymi żonczynami, błogosławiony plod łonia Twojego Jezus. Witaj Maryja, pełna łaski, Pan z Tobою, błogosławiona Tymi żonczynami, błogosławiony plod łonia Twojego Jezus. Witaj Maryja, pełna łaski, Pan z Tobою, błogosławiona Tymi żonczynami, błogosławiony plod łonia Twojego Jezus. Witaj Maryja, pełna łaski, Pan z Tobою, błogosławiona Tymi żonczynami, błogosławiony plod łonia Twojego Jezus. Witaj Maryja, pełna łaski, Pan z Tobою, błogosławiona Tymi żonczynami, błogosławiony plod łonia Twojego Jezus. Witaj Maryja, pełna łaski, Pan z Tobою, błogosławiona Tymi żonczynami, błogosławiony plod łonia Twojego Jezus. Witaj Maryja, pełna łaski, Pan z Tobою, błogosławiona Tymi żonczynami, błogosławiony plod łonia Twojego Jezus. Chwała Ojcu i Synu i Duchu Świętemu. O Maryjo, bez grzechu pierworodna zaczata. O mój Jezu, przebacz nam grzechy nasze. Таємниця четвертая. Пан Єсус несе крыж на Кальварию. Отче спрадвечный, ахвярую Тебе духовное и физическое терпение, яке перенес Збавца. Ображаны, штурханы, колоты и биты, зневажены у дорозе на место муки. Ахвярую Тебе Его болесное падение на кальварийские камени. Хлеба наша штодзённого дай нам сёння, и отпусти нам провины наши, яке мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас в спокусу, але збав нас от злого. Святая Мария, Матерь Божия, молись за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Святая Мария, Матерь Божия, молись за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Святая Мария, Матерь Божия, молись за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Святая Мария, Матерь Божия, молись за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Святая Мария, Матерь Божия, молись за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Святая Мария, Матерь Божия, молись за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь.
Святая Мария, Матерь Божия, молись за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Святая Мария, Матерь Божия, молись за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Святая Мария, Матерь Божия, молись за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Святая Мария, Матерь Божия, молись за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Як було спрадвеку, тепер і завсёды, і на веки вечные. Аминь. Молись за нас, то Тебе порятунку шукаем. Таємниця п'ята, кружування смерть на крижі Пана Єзуса. Отче спрадвечный, хверую Тебе трохгодинные муки, укрыжования и агонии Избавцы, помираючего за нас на крижі. А хверую Тебе незразумелую любов серця Єзуса, який заступався перед Тобою закатов. Отче наш, который есть у небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Вітай, Мария, полна ласки, Пан с Тобою, благословленная Ты женщинами, благословленный плод лона Твоего, Иисус. Вітай, Мария, полна ласки, Пан с Тобою, благословленная Ты женщинами, благословленный плод лона Твоего, Иисус. Вітай, Мария, полна ласки, Пана с Тобою, благословленная Ты женщинами, благословленный плод лона Твоего, Иисус. Вітай, Мария, полна ласки, Пана с Тобою, благословленная Ты женщинами, благословленный плод лона Твоего, Иисус. Вітай, Мария, полна ласки, Пана с Тобою, благословленная Ты женщинами, благословленный плод лона Твоего, Иисус. Вітай, Мария, полна ласки, Пана с Тобою, благословленная Ты женщинами, благословленный плод лона Твоего, Иисус. Вітай, Мария, полна ласки, Пана с Тобою, благословленная Ты женщинами, благословленный плод лона Твоего, Иисус. Вітай, Мария, полна ласки, Пана с Тобою, благословленная Ты женщинами, благословленный плод лона Твоего, Иисус. Вітай, Мария, полна ласки, Пана с Тобою, благословленная Ты женщинами, благословленный плод лона Твоего, Иисус. Вітай, Мария, полна ласки, Пана с Тобою, благословленная Ты женщинами, благословленный плод лона Твоего, Иисус. Хвала Отцу и Сыну и Духу Святому. О Мария, без греху першородна зачатая. О мой Єзу, Kyrie eleison, Chryste, почуй нас, Ojcze z nieba Boża, Synie Odkupiciel światu Boża,
Духу Святый Божа, Святая Троица, Единый Божа, Святая Мария, Святая Богородица, Святая Панна над паннами, Маті Христова, Маті Костела, Маті ласки Божией, Маті милосердности, Маті пречистая, Маті беззаганная, Маті непорушная, Маті невинная, Маті наимилейшая, Маті найцудовнейшая, Маті доброй рады, Маті Створителя, Маті Збавителя, Панна наимудрейшая, Панна хвалыгодная, Панна прославленная, Панна могутная, Панна ласкавая, Панна верная, люстра справедливости, столица мудрости, причина нашей радости, святыня духовная, святыня хвалебная, святыня славная побожности, ружа мистычная, вежа Давидова, вежа с кости слоновой, золотый доме, ковчег заповеду, брама небесная, зорка ранішняя, оздоровление хворых, притулок грешных, сутешальница засмученных, успомога християнов, королева анgelов, королева патриархов, королева пророков, королева апостолов, королева мучеников, королева веровызнавцев, королева паннов, королева усіх святых, королева без греху першородных зачатая, королева в небо взятая, королева ружанца святого, королева семью, королева супокою, королева Беларуси, Баранку Божий, який береш на себе грехи світу, Баранку Божий, який береш на себе грехи світу, Баранку Божий, який береш на себе грехи світу. Молися за нас, Святая Богородица, каб сталися мы годными обетцаний Христовых. Молимся, просим Тебе, Пане Боже, дозволь нам слухом Твоим тешиться трывалым здоровьем души и тела и прославное заступництво на святейшей завсюды Панны Марии, май ласку вызволить нас от теперешнего смутку и одарить вечной радостью праз Христа, Пана нашего. Твое обороне даемся, Святая Богородица, у наших потребах не погорчай молением нашим, и до всякое злое приходы, выбавляй нас завсюды. Панна хвалебная и благословенная, о Пани наша, опекунка наша, сутешальница наша, Ты заступница наша, Сыном Своим нас поеднай, Сыну Своему нас наручай, Сыну Своему нас отдавай. У Тебе, Святий Юзефе, шукаємо ми порятунку у нашій недолі, звертаючися на допомогу до Твоєї найсвятейшої обраниці, Панни Марії, з довіром просим так само Твоєї опеки. Праз любов, яка єднала Тебе з найсвятейшою Богородицею, праз Твою отцовську опеку, якою Ти отуляв Єсуса у дитинстві, покорно просим. Глянь ласкаво на спадщину, якою Єсус Христос здобув кров'ю Своєю і Своїм могутним заступництвом допоможи нам у потребах наших. Предбачливое опекунье святой семьи Божией. Опекуйся обранным потомством Иисуса Христа. Отхили от нас, милый Отче, всякие помылки и спокусы. Могутный наш оборонца, приди до нас ласкаво з небесною допомогою у гэтым змаганні силами темры, як некалі ў дзяцінстве выратаваў Єсуса ад небяспекі, якая пагарджала ягонаму жыццю, так цяпер барані святы касцёл Божий ад варожых нападаў і всялякіх перашкодаў. Атуляй кожнага з нас нястомнаю опекаю, каб мы, па Тваім прыкладзе і Тваёй дапамогаю падтрыманыя, маглі жыць у святасці, памерці пабожна і атрымаць вечнае шчасце ў небе.
гэты величны сакрамент ушануйма шчыра ўсе. Траціць моц старое права, бо ўжо новы запавет, што нам розум не тлумачыць, святло веры прынясе. Богу вечнаму Тройцы праслаўленне і хвала, і Айцу і Сыну разам, Творцу вечнага жыцця, Духу, што ад іх паходзіць, даўцу вечнага святла. Амен. Молимся. Пане Боже, мы з верою визнаємо, що Єсус Христос, який народився для нас, з Діви Марії, був замучений на крижі, присутнічав на святейшим сакраменті, дозволь нам черпати з гэтай Божої криниці плоди вічного збавлення, праз Христа Пана нашого. Амен. Хай буде честь і хвала і прославлення Єсусу, честь і подяка вічна, хай буде вічна Єсусу, честь і хвала, хай буде честь і хвала і прославлення Єсусу, честь і подяка вічна, хай буде вічна Єсусу, честь і хвала, хай буде честь і хвала і прославлення Єсусу, честь і подяка вічна, хай буде вічна Єсусу, честь і хвала. Ангел Панський звістував Панні Марії і поченла з Духа Świętego. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Oto ja, służebnica Pańska, niechże mi się stanie według słowa Twego. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między
się za nami grzesznymi teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. A słowo ciałem się stało i mieszkało między nami. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Wieczne odpocznienie racz mu dać, Panie, a światłość wiekuista niech mu świeci wiecznie. Wieczne odpocznienie racz mu dać, Panie, a światłość wiekuista niech mu świeci wiecznie. Wieczne odpocznienie racz mu dać, Panie, a światłość wiekuista niech mu świeci. Amen. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Niechaj będzie pochwalony Przenajświętszy Sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa. Niechaj będzie pochwalony Przenajświętszy Sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa. Niechaj będzie pochwalony Przenajświętszy Sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa, teraz i zawsze i na wieki wieków. Amen. Święty Michale Archaniele, broni nas w walce przeciw niegodziwości i zasadzkom złego ducha, bądź nam obroną. Niech go